Ми продовжуємо, і в нашій студії вже є гість. Це тренер і дієтолог Людмила Олексюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Людмила, тема, яку ми щойно трішки зачепили, це дитяче ожиріння. Надмірна вага відноситься також і до дорослих. Звичайно. Сьогодні я б хотіла так трішки поговорити і про збалансований наш раціон, так, і про корисну їжу. Давайте почнемо із збалансованого раціону. Збалансованого харчування, так? Ну, взагалі, от, тільки що ми слухали про дитяче харчування, і хочеться наголосити, що батьки, будь ласка, ви є прикладом для своїх дітей. І дитина ніколи не буде мати надлишкову вагу, якщо при цьому батьки абсолютно корисно самі харчуються, дають приклад і показують. Тобто батьки самі наштовхують своїх дітей на неправильне харчування. І ми починаємо всі зрушення з себе. Ми не можемо казати дитині, що ти не можеш їсти солодощі, а самі при цьому їмо щось смажене, солодке чи ще щось. Да? Тобто, да. Дитини відразу вже ламаються шаблони, вони відразу розуміють, що батьки щось роблять не те, і чому батько може з'їсти, а я не можу. Да? Тобто починаємо від себе. І збалансоване харчування – це взагалі основа всіх основ. Зараз в Україні я вже неодноразово говорила, що проблема саме в нашому традиційному харчуванні. Чомусь всі ж кажуть, ну наші ж батьки там колись їли і нічого, і здорові були. Да? Але проблема в тому, що абсолютно нездорові, тому що якщо зараз взяти все одно те покоління, яке колись там їло і зараз, ну більшість з них зараз, хто має там 60 років, мають проблеми з серцем, цукровий діабет, проблеми з харчовою системою, та? Тобто з травною. І ми не кажемо, що вони здорові. Але все одно в них було менше ризиків, я так думаю. Адже не було цих емульгаторів, різних бувалих смаку. Щодо ризиків я згодна. Та. Тобто у нас наклалися традиції на додаткові ще оці всі емульгатори, підсолоджувачі і так далі. Тобто ми... Коли вже їжа перестає бути продуктом харчової промисловості, так, а стає продуктом хімічної промисловості. Звичайно. І якщо людина просто харчується домашньою куркою, я тільки за. Але якщо людина бере домашню курку, смажить її на основі рафінованої олії, яка вже гідрогенізована є трансжиром, то це вже зовсім інше. Да? Тобто при цьому ж каже, ну це ж домашня. Давайте зараз поговоримо про, про корисність продукту. Ага. Давайте на прикладі тих самих жирів, без яких і неможливо. І, бо ми саме зачепили цю тему, от ви, наприклад, сказали за жири, за олію. В якому, давайте, коли вони є корисні, а коли вони є не корисні. Так. Так? Ну, взагалі, наше харчування має складатися з мікро- та макроелементів. Кожен прийом харчування, він має бути повноцінним складовим. Ось ми взяли таку тарілочку, класно, я її буду використовувати в декількох варіантів. От ви сіли на сніданок, та? Ви снідаєте. У вас на тарілці має бути не просто каша, вівсянка. І не просто омлет один сам по собі. У вас на тарілці мають бути, ось ми беремо, наприклад, оце жири. У вас мають бути обов'язково вуглеводи, тому що почався день і потрібно вуглеводи – це енергія вашого тіла і потрібно за рахунок чогось жити. У вас мають бути білки, які теж дають основу вашого життя, вони є частиною будови вашого тіла, кістки, м'язи і так далі. Ну і тут я ще горішки візьму. До речі, горіхи теж дуже важливі в нашому році. Так, горішки в нас зараз в ролі не жирів, не вуглеводів, а горішки ми покладемо у вигляді клітковини, тобто це ще овочі мають бути обов'язково, або фрукти. Але не наполягати на фрукти, я вже колись приходила на ефір, казали, що фрукти – це теж є зло, коли ми їх переїдаємо. Це теж є проблема. Да? Тобто ось ми взяли тарілку і сидимо і дивимося, чи є в нас жири, чи є білки, чи є вуглеводи, чи є овочі. Якщо це все є на тарілці, можемо сідати їсти. Тобто в нас він має бути абсолютно збалансований. І щодо жирів, те, що ви питали, да? Жири. От, наприклад, горішки – це класні жири. Але якщо ми ці горішки
полущимо. Обсмажимо. Да, обсмажимо, щоб було дуже смачно. Добавимо солі. Посолимо. Це не корисний зразу ж той жир, так? Та ж сама олія. Якщо ми беремо рафіновану олію, гідрогенізовану рафіновану олію, це трансжир, який тільки відкладається на наших судинах, який впливає на тиск, на холестерин, рівень холестерину і так далі. Якщо ж ми беремо нерафіновану олію, яку ми додаємо вже в готовому вигляді в продукт на тарілку, це є корисний жир. Він навпаки дуже потрібен нам. Корисні жири, ну от назвати, це горішки, да, от я вже казала, це нерафінована олія, це дуже класний зараз продукт, я дуже його полюбляю, авокадо. Він хоч не український, багато хто каже, ну це ж не український, ну він у нас є в продажі, ми можемо використовувати, так. Це жирна риба, слабосолена, так? Тобто ми використовуємо ці продукти щодня і вони мають бути обов'язково щодня. Навіщо? Наша клітина складається, ми уявили собі клітинку, ось наша клітинка, так? І оболонка клітини дуже сильно залежить від тих жирів, які ми харчуємося, які ми вживаємо. Якщо ми не довживаємо жири, ця оболонка клітини стає зморшкувата, вона стає подразнююча, вона дуже негативно, дуже сильно впливає, на неї впливають якісь віруси, бактерії і так далі, і ми часто починаємо хворіти. Якщо ми вживаємо вдосталь корисних жирів, особливо це теж стосується дітей і жінок, то ці жири – це якби основа нашого імунітету. Щодо жінок, я така тараторка, звісно. Щодо жінок, я просто хочу висказати всю інформацію. Я надіюся, що це ну, буде дуже корисно людям. Для жінок дуже важливо їсти корисні жири. Наявність корисних жирів в нашому раціоні є основою нашого гормонального фону. Так? Ми тоді не старіємо швидко, у нас тоді гарна шкіра, ми маємо гарне волосся, у нас виробляється в нормальній нормі гормон. Вони жіночі, ми жіночні. Та? Якщо ж ми не доїдаємо, ми стаємо схожими чоловікам на... Чоловікам жарене сало можна їсти, а ні. Жінкам ні. Чоловікам жарене сало, в них зразу ж з'являється таке пузо гарненьке. Та, там більше вісцерального жиру, і у них це теж дуже така пані проблема. Пані Людмила, я думаю, що значення має і кількість їжі, адже тарілка доволі велика, одному вистачить менше, знаєте, а яка б їжа не була корисна, і якщо її дуже багато, я думаю, теж дивіться, мінус. Щодо кількості їжі, ну тут уже треба доставати калькулятор, рахувати. Чому? Тому що все залежить від віку. Там є спеціальні формули, вони можна в інтернеті шукати. Все залежить від віку. Людина, дитина росте, їй потрібно більше. Якщо ми беремо там молоду жінку чи дівчину 25 років, там взагалі, ну, тобто можна досить багато. Якщо вже 40 років, у нас відразу вже порції зменшуються. Це все потрібно рахувати. Там все йде в відсотковому. Наприклад, якщо взяти мене, мій раціон харчування має бути приблизно 2000 калорій на день. Які мені, при якому я не буду ні худнути, ні поправлятися, я просто буду нормально своє активне життя вести. Якщо ж я хочу схуднути, я відразу вже віднімаю. Да? Але якщо біля мене буде сидіти жінка, яка має, наприклад, 50 років, так? У неї відразу, якщо порахувати всі ці параметри, у неї вже буде не 2000 калорій, а, наприклад, 1800 чи 1700. І тому оця тарілка в неї буде вже відразу вже пропорційно менша. Так? Якщо взяти чоловіка мого віку, у нього замість 2000 буде 2500, а то й 2800. Так? Тобто зовсім інша порція. І йому потрібно більше їсти. Це все вже відраховується, прораховується. І тому зрозуміло, що так, ми... Ну, це хто все. Особливо зацікавлений цією темою, все є, ми можемо знайти все десь в інтернеті. Є. Єдине, що в інтернеті потрібно фільтрувати інформацію. В інтернеті є формула, за нею рахуємо, все інше не читаємо. Зрозуміло. Ви згадали сьогодні за авокадо. Так. Нас на дворі ще поки що зима, хочеться весни, так, але так. Тобто не ростуть зараз на свіжі овочі. Фрукти.
Але ми маємо їх їсти. Чи відрізняється наш раціон ось взимку і, скажімо, там, звичайно, восени? Звичайно, потрібно. По-перше, взимку у нас мають бути більше все-таки жирів. Я ще раз на це наголошую, тому що жири, вони як ніби захисну мають функцію, виконують, щоб ми не мерзли сильно. Да? Ми навіть на взимку завжди, якщо ви помічаєте за своїм організмом, ми набираємо кілограм-два. Це як захисна реакція організму. Тобто, щоб це нормально? Так? Це нормально, це адекватно, нормально, це так і потрібно має бути. Да? І взимку в нас має бути трохи більше жирів. Якщо ми приходимо літо, ви помічали, що влітом, мені здається, деякі можуть сидіти цілий день на салатах і взагалі, ну, все прекрасно. Да? Тобто, влітку у нас трошки по-іншому міняється раціон харчування. Якщо брати зиму, мені дуже подобається зимовий вид овочів – це квашені продукти. Квашена капуста – це взагалі, мені здається, ну, такий класний універсальний продукт, який можна їсти, ну, майже, це дуже класно. Відкрию секрет нашим глядачам, квашена капуста – це буде таким собі лейтмотивом нашої програми. Сьогодні нашої програми ми будемо ще говорити про квашену капусту. Так, там, по-перше, дуже багато вітаміна С. Там взагалі, ну, це взагалі такий продукт, який я дуже рекомендую їсти. А ще класно туди додати льняної нерафінованої олії свіжовижатої, яка там не стояла ще. То одразу рецепт. Так, додати олії, і ця олія надасть омега-3 кислоти, вона дасть корисні жири, а квашена капуста надасть дуже ряд вітамінів багатьох і клітковину. І це буде взагалі прекрасно. І ще до цього додати якийсь шматочок м'яса, чи там курки, і картоплю навіть печену. Смажений, а, наприклад, запечений. Якщо ми вже говорили про квашені продукти, консервація, яке ставлення до неї? Абсолютно негативно. Всю консервацію можете забути. Розумієте, це теж традиція, яка просто була обумовлена певними особливостями нашого життя. Колись батьки наші там не мали можливості мати холодильник, були ж лише погреби. В погребах це все попортилось, да? Тобто, ну, втрачало свою. І, ну, що було потрібно було робити, це консервувати. І то консервація – це лише пережитки останніх років, мені здається, 20-го століття. Якщо взяти 19 століття, там ніхто не консервував. В 19 столітті якраз то квасили. От. А квашені овочі, все ж таки, там виділяються свої речовини, утворюються ті ж антибіотики, чи не шкодять вони організму? Вони якраз то не шкодять. Вони якраз то є пробіотиками для нашого кишківника, і вони мають дуже класно, тобто вони навпаки, ну, якби є антибіотиками для тих бактерій, які утворюються в нашому кишківнику. Але потрібно дуже обережно. Якщо є, наприклад, синдром подразненого кишківника, тобто сильно на полягати не можна, тому що потрібно потрошку, але вони будуть допомагати. Так? Якщо є взагалі непереносимість якісь квашених продуктів, тому що є певна одна особливості, хтось переносить один продукт, хтось не переносить. Це вже генетично задано і там вже треба дивитися. Так. Зрозуміло, прямо заслухалися. Так, тоді ви зараз радите, значить, квашену капусту, а свіжу, від свіжої ми не відмовляємося? Свіжу ми не відмовляємося. Ну, свіжа капуста теж само лежить і зберігається в нас. Так? Ми беремо бурячок, морква, якщо брати чисто українські продукти, так? Буряк, морква, використовуємо цибулька. Дуже класний є зараз продукт, я його дуже люблю, і це можу використовувати всі, мікрогрін. Це ви берете зернятка той гірчиці, самі можна в інтернеті почитати, як їх проростити. Це пророщена гірчиця, вона там вирощена, наприклад, до такої штучки. Ви її зрізаєте і їсте у вигляді салата. Дуже класна штука, там в десятки, в сотні раз збільшується кількість вітамінів, мікроелементів, і це дуже, ну, реальний варіант для зими. Да? От коли от у нас немає городу, коли у нас немає свіжих овочів, то там можна... Пані Людмила, дуже вам дякую за розмову. На жаль, час вичерпується. Нашим глядачам нагадаю, знаємо, що сьогодні гостею ранкового ефіру була тренер і дієтолог Людмила Олексюк.